Ми вітання, хто у цю мить разом із телеканалом каналом Март в ефірі. Програма діалог. Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв, про Миколаївщину і говоримо про це з компетентними та освіченими людьми. І сьогодні в нашій студії я радий вітати Максима Коровая, начальника первомайської селищної військової адміністрації Миколаївського району Миколаївської області. Вітаю па вас, пане Максиме. Вітаю вас рік. Уже минув майже, майже рік минув так. з того моменту, як. Була деокупована більша територія Миколаївської області, зокрема Снігурівська громада, і частково ваша громада також. Тому, по суті, це вже такий період відносної тиші в вашій громаді, вже от майже рік. І хотілося б вже підбити такі перші підсумки стосовно тих заходів, які вживаються в вашій громаді по відновленню, по безпосередньо заходах, які пов'язані з деокупацією, оскільки роботи я розумію багато, тим паче, що ваша громада була майже на лінії зіткнення. Тому хотілося б в цьому зараз присвятити наступні півгодини. Прошу бути максимально відвертим. Отож, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте наскільки бойові дії та окупація загалом позначилася на вашій громаді? Оцінюю дуже високо, тому що зважаючи на той факт, що ми 8,5 місяців перебували дійсно на лінії розмежування, то оста лінія фронту, що проходила між колишнім Снігурівським районом і нашою громадою, чотири фактично села зазнали дуже значних руйнувань. А через те, що вони зазнали руйнувань, то відповідно і інші сели нашої громади також були значно пошкоджені або частково зруйновані. Тому дуже високий рівень треба відмотати взагалі час назад і згадати що ще навесні 2022 року ваша громада майже вся була близько двох тижнів в окупації потім ворог відкотився і тримав тільки да. два населених пункти якщо так, не помиляюсь так. це Киселівка і максимівка да. Якщо дивитись на кожний населений пункт окремо, скажіть, які села вашої громади найбільше зазнали руйнувань? Ну, звісно, це ті чотири села, про які я зазначив на початку нашого діалогу з вами: це Партизанське Благодатне, Киселівка Максимівка. Однак найбільше це е, благодатне, тому що там фактично е, не залишилося нічого. Ось ну не можу не сказати, що і центр адмінцентр нашої громади він також постраждав значно, тому що повторюся із 41 багатоквартирного будинку. 10 за технічним звітом підлягає повній повному відновленню. От а от 30 з лишнім вони зазнали часткових вражень е, внаслідок обстрілів з боку ворога. А село Максимівка, яка в окупації було? Село Максимівка. Е, ті житлові будинки, які до війни. Функціонували, да, там було десь ну, порядку 100 житлових будинків. Ну десь із них відсотків 30 повністю знищені. Були будинки, які і до війни вже як то кажуть, стояли в такому ну, розбитому стані. На сьогоднішній день село Максимівка нараховує близько 15 домогосподарств, які слава богу вже відновлено. Якби ви могли відругувати, от ці чутки дуже часто ширяться в соціальних мережах. Буцім, то є населені пункти, які дуже сильно постраждали від російської агресії, і м, той відсоток уражень, який вони зазнали, може м, піштовхати до того, що на цих селах будуть ставити уже хрест. Ні. Моя позиція, моє основне завдання зберегти життя і людей в усіх 11 населених пунктах. До прикладу, благодатне. Після останньої поїздки із вами ми змогли все таки добитися, що на нас звернули увагу. Знову ж таки, це завдячуючи і сучатам, які ви знімали, і завдячуючи районній військовій адміністрації. На сьогодні благодатному поступово відновлюється домогосподарство. волонтери із Великої Британії, волонтери із Сполучених Штатів Америки. Працюють на відбудові поки що літніх кухонь для жителів, які з моменту деокупації повернулися і проживають і порпаються по своєму домогосподарству. Ми, як адміністрація, ми докладаємо максимум зусиль, аби посприяти, видавши людям будівельні матеріали, ну і підтримати цих волонтерів, які працюють живою силою. Чесно, я дуже радий, наприклад, це чути, тому що здавалось би, що вже буцімто за рік, можливо, там знаєте, інтересному колаївську області він в принципі десь може вгасати чи зникати у донорів, чи у волонтерів. Втім, я бачу, наскільки я відчуваю, що цікавість вона і ще з кожним днем зростає. Знову ж таки, завдяки тому, що е, публікуємо і... різну інформацію, спілкуємося з різними міжнародними партнерами, е, показуємо фотокартки, показуємо відеосюжети, наші діалогові, якісь там інтерв'ю і тобто це такий живий процес, і просто ми не маємо морального права дати е, ну, про Миколаївщину, в тому числі і про нашу громаду забути, тому що я вважаю, що моя громада постраждала дуже і треба звертати на неї увагу. Тут якраз користуючись нагоди, звертаюся до своїх колег, усіх журналістів також дійсно про наш регіон не можна давати забути. Ми маємо про це говорити постійно. Далі, ваше призначення на посаду начальника Савічної військової адміністрації, по суті воно було пов'язано, що ви будете якраз очолювати цей менеджмент з відновлення громади. Скажіть, за які напрямки ви взялись одразу по відновленню? Спершу ми ну само собою це надання гуманітарної допомоги продуктової мається на увазі. Ось після деокупації вже вектор нашої діяльності був перенаправлений на два таких базових аспекти: це безпекова ситуація і відновлення. Почну з другого в плані відновлення, ми з моєю командою за підтримки обласної військової адміністрації районної військової адміністрації спрацювали відсотків на 80 позитивно, тому що за цей період з листопада 22 по сьогоднішній день ми багатьом людям, багатьом власникам домогосподарств допомогли будівельними матеріалами лісом. Шифером, профнастилом, трішки цементу було, трішки цегли було, цвяхи, коньки. Тобто, таким ось чином ми, ну я вважаю, що на таку тверду четвірочку ми спрацювали. Але на цьому ми не зупиняємось, тому що у нас ще багато роботи. Е, Вірю в те, що зима буде така, яка була наприкінці 22-го року, тобто не без опадів сильних, і ми зможемо працювати. Більше того, що зараз. Донори, міжнародні партнери, вони е, ну, знайшли можливості, щоб залучати ремонтні бригади, а це дуже полегшує роботу мені як начальнику і моїм профільним заступникам. До речі, я хочу сказати, що ми, як часто їздили, знімали ці різноманітні населені пункти. До речі, люди дуже часто говорили про цю проблему: що кошти можуть дати, так. однак люди літнього віку не в силах самі в силах. ремонтувати. І дійсно, от самі ремонтні бригади в них було дуже Да, вика... І зараз ось, потрібно, буквально після одного із е, таких би ну, б... спілкування, то донори пішли на згоду і зараз шукають е, такі ремонтні бригади, які би вони оплачували. Роботу, а ми там, наприклад, знайдемо там 30 людей, які можуть камінь класти, які можуть штукатурити, прибивати шифер. Ну я не кажу про те, що вона по нашій громаді і добробат дуже е, сильно взявся. Юра Осіпов. Дякую йому його команді. Дійсно, це для бабусів, дідусів, це як ну, спасательний круг. Е, от є е, люди, які наймають. Бригади, от ну, в принципі, на сьогоднішній день дуже по відновленню допомагає державна програма. Є відновлення, ми створили місцеву комісію, яка із початку червня цього року оперативно працює по заявкам, які надсилають люди в дію. На сьогоднішній день у нас внесено в РПЗМ 511 об'єктів. Із них позитивно опрацьовано і обстежено, і погоджено 263 заявки. Із 263 заявок 214 отримали відмову, тому що. Ну, були там різні нюанси. У 214 отримали гроші, а 49 було відмовлено. Напаки да. позитивна динаміка. Да, так як це житло, яке підпадає не під пошкоджене, а під зруйноване. Скажіть, будь ласка, яка наразі ситуація з комунальними послугами в громаді? Світло, вода, опалення? На дану хвилину в кожному з 11 населених пунктів є комунальні? Послуги є централізоване водопостачання, є світло, є газ. Ось буквально вчора староста Киселівки і Максимівки Іван Іліч повідомив, що газова служба підключила е, західну сторону села. До кінця цього тижня, можливо, ще на тому тижні вони підключать і ще кілька вулиць західної ну тобто запустять вже людям газ і перейдуть на східну частину, тобто це вже говорить про те, що служби зацікавлені у поверненні абонентів до користування так само і по партизанському. на сьогоднішній день іде повна реконструкція газомережі. По партизанському щодо водопостачання, я сказав, що фактично ну майже у всіх селах є централізоване водопостачання. Буквально сьогодні наші донори, які займалися відновленням центральної питної станції, СМТ Первомайсько, сьогодні вони підписали. Акт прийому передачі об'єкту. І з понеділка ми будемо із директоркою ЖЕКу будемо пробувати запускати систему для того, щоб розуміти, де можливо якісь є пориви або там неполадки. Але фактично у всіх селах проблеми із технічною і питною водою, я не можу сказати, що вони стовідсотково 100% є. Було і до війни. Такі проблеми а в умовах реалій сьогодення, то ось цей процес, який відновлено, це є таким знаєте гарантійним ну, маркером того, що водопостачання людей є. Під час бойових дій у вас дуже сильно багато постраждало закладів гуманітарної сфери, зокрема, це школи і культурні заклади. Так. Деякі з них були абсолютно повністю зруйновані. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з цим, і власне який освітній процес зараз в громаді? Чи триває він? Почну із останнього освітній процес зараз відбувається в дистанційному режимі. По всій громаді да по всій громаді, у всіх е, 13 закладах то шкільної, загальної середньої освіти, е, чому поясню, тому що е, норми е, укриттів... Які сьогодні ну, диктує нам законодавство, да, там і ДСНС вони не підлягають під використання навіть як найпростішого укриття. Ми зараз працюємо над цим, тому що м -м, Новомиколаївський ліцей, Новомиколаївський ЗДО, Первомайське ЗДО, Білозірський ЗДО. Киселівський ліцей, зараз взяті під повне відновлення. Ми, де За свій кошт, де заручившись підтримкою обласної військової адміністрації, де заручившись підтримкою донорів, виготовили проєктно-кошторисну документацію. І цей рік ми завершимо тим, що ми ці ПКД передамо після проведення тендерів. Підрядним організаціям, і з, з січня 2024 року вже будуть відбуватися ремонтно-відновлювальні роботи, аварійно-відновлювальні роботи. Таке ж саме питання, тільки стосується закладів охорони здоров'я. Заклади охорони здоров'я на сьогоднішній день у нас вже в стаціонарно працюють дві амбулаторії: це Первомайська амбулаторія і Новомиколаївська амбулаторія. Лікарі місцеві чи це лікарі наші сімейні да, проводять уже стаціонарно свої прийоми. Ну, Заїжджають до нас і лікарі без кордонів, гуманітарна медицина. Наприклад, по Білозірці ми. Зараз е, працюємо над тим, щоб через, е, через Міністерство охорони здоров'я ми отримали модульну клініку сучасну із новим обладнанням. Зараз ведуть процеси встановлення її. От то думаємо до кінця листопада, в грудні ми відкриємо цю модульну клініку, де люди зможуть отримувати медичні послуги. До свого про модульні ми пам'ятаємо, що ваша громада стала по суті таким от передовиком в плані того, щоб розміщення модульних будиночків. Я пам'ятаю, що навесні так здається було відкрито 10 модульних будиночків, в Первомайську громаду. Ви вже розпоряджались. Яка ситуація зараз з цим? Чи є можливість масштабувати цей процес, тому що знаємо, що масштаб пошкодженого житлового фонду по вашій громаді ну дуже вели дуже великий. Так навіть не є можливість, а ми вже нею скористалися. Ми на після того. Як встановили тих 10 модульних будиночків в партизанському серослинському окрузі, ми ось на сьогоднішній день і ще будиночків забрали і встановлюємо. Тобто в сумі 45 вже. Да, да, використовуємо ми їх і під житло, і під використання для, наприклад, медичної якоїсь там невеличкої амбулаторії. Наприклад, плануємо так в Білозірці, плануємо в Квітневому, плануємо в Киселівці. Також в деяких модульних будиночках плануємо створити пункти незламності, так як у селі Благодатному, буквально на цьому тижні ми передали. Там наші спеціалісти ці модульні будиночки, облаштуємо його інтернетом, старлінком, генератором, диспальним, всіма необхідними там вогнегасниками, ну для того, щоб створити такі безпечні умови. І він буде використовуватися для слугуватиме прихистком для людей. Який принцип використання цих модульних будинків? Це на постійній основі людям дається? Чи це на тимчасове для якоїсь родини? На сьогоднішній день я так. собі. Ну, Прикидаю, що ми будемо давати напевно якийсь період, тому що е, люди, ну в ньому проживаючи, вони відновлюють своє основне житло за рахунок, я знову ж таки кажу, підтримки місцевої влади або там донорів, або там інших е, волонтерів. Тобто, це не на постійно, це е... на тимчасове. Ну не хочеться в це вірити, тому що хочеться, щоб люди відновили своє житло. Але якщо час того вимагатиме, то користуватимуться цими модульними будинками до того часу, допоки вони потребуватимуть таких такого використання. Як ви визначали пріоритет, кому давати спочатку? Ми Яку? зібрали, ми зібрали попередні списки, потім їх промоніторили, потім ще раз звернулися до людей. І хтось відсіявся з цього з цього списку, бо ну, сказали, що ми будемо там, наприклад, поки ще жити там на зйомному житлі. А дехто навпаки сказав, давайте мені модуль модульний будиночок. Я вже замарився, наприклад, жити там в наймах. Тому Чисто, чисто по людськи ми відносилися до видаті цих модульних будиночків людям. Чи можемо говорити про відновлення бізнесу і підприємництва у вас в громаді? Чи я розумію, з тим масштабом уражень все ж таки є можливість людям якусь відкривати свою справу і заробляти вже тут на місці? На сьогоднішній день із великих е, е, приватних підприємств, на жаль, поки що. Повний нуль, тому що цукровий завод, ХПП дуже сильно побиті. Так само і приватні великі сільськогосподарські холдинги також зазнали значних руйнувань, ангари побиті, техніка побита, гаражі побиті. От. Е, щодо приватного бізнесу, ну, ми на увазі мілкого і середнього, то зараз повертається приватний бізнес. Навіть в партизанському вже відкрито два приватних магазини. Е, тобто м -м, люди хочуть працювати люди хочуть е, працювати і приносити прибуток. І ми зацікавлені в тому, щоб наповнювати свій місцевий бюджет від податків, які сплачують люди. Так, да, звісно, не так, як було до війни, тому що багато людей втратило роботу. На жаль, і зараз дуже важко переоцінити той вклад, який приватні підприємці робили до війни. Тому ми йдемо зараз на всі поступки, значить, і допомагаємо приватному бізнесу, де треба, кому там генератори. Ми на таких договірних засадах надаємо генератори, бо знаємо, ми, ми допомогли, вони відновлюються і піде прибуток до нас. Зверталися аграрії до нас. Е, От той шифер, який був на багатоквартирних будинках, старий, да, вони приїздили зі своїми е, працівниками, його знімали і цим шифером перекривали собі ангари. Видавали їм брезент для того, щоб також понакривати гаражі для, для зберігання соняшника там, або зерна. До речі, стосовно цих великих об'єктів бізнесу, які ви сказали, які зараз не мають можливості це сільськогосподарське підприємство велике, цукровий завод, у вас є з ними діалог стосовно того, вони планують повертатися? Поки що прямого діалогу, на жаль, не відбулося. Ну, я маю на увазі цукровий завод, але е так би мовити, в непрямій. Формі спілкування ми десь знайшли консенсус. От. Ну, завдяки моєму заступникові, він такий, знаєте, пробивний хлопчина, молодець, то віримо, що. Цукровий завод відродиться, тому що це робочі місця. Це, да, це да. робота. От Я якраз хотів наступне питання задати. Власне, як зараз працевлаштуванням в промарській громаді загалом є людям, щоб повертатись не тільки відновлювати будинок а й працювати. Ну я не беру бюджетну сферу, тому що бюджетна сфера це та а сфера, приорит... яка в принципі державою забезпечена. Ось якщо взяти м, працевлаштування людей, то десь відсотків на 60 зараз такий голод відбувається. Чому? Бо підприємства розбиті, сезонна робота вже завершилась. От в сезон, да, можливо, більшість людей і працювала на полях, допомагала збирати урожай, да, там, перевозити його. А ось входимо в зиму, то зараз відсотків 60% це точно які залишаться без е, заробітної плати. Ну, в цьому напрямку нам дуже сильно допомагає Миколаївський обласний центр зайнятості, тому що е, за, е, ну, ініціативою служби зайнятості зараз по всій Україні. Відбувається така, ну, такий проєкт, реалізовується як суспільно-корисна робота. От. І На дану хвилину по цьому проєкту і по моїй громаді е заключено договорів зі 165 людьми, тобто 165 робочих місць із оплатою праці. Нам вдалося створити. Е, надалі ми буквально днями зустрічалися із е, обласним центром зайнятості. Вони своїм мобільним хабом приїжджали в центр громади, проводили роз'яснювальну роботу, рекомендації е, тим, хто забажав прийти, послухати, е, надавали. І ми заручилися, що десь до кінця цього року ми іще 35 робочих місць зможемо створити для того, е, щоб людям. Ну, от, могли отримати якесь робоче місце і отримати заробітну платню і таким чином е, свої родини забезпечувати в плані там, фінансовому, матеріальному. Напрошую запитання. Яка ж зараз населення, кількість населення в громаді? Е, на сьогоднішній день кількість населення зростає е, від 3700 до 4000 осіб. Поясню, чому? Е, тому що влітку. Ми так підраховували, було 400. 4 да, да, да. З настанням холодів, частинка людей все ж таки повертається на тимчасове місце проживання своє. Тобто, я собі ставив таку за золоту серединку, десь, що буде в мене 5 тисяч населення, але от по поки статистичні дані говорять про таке, що 4 тисячі осіб на до кінця цього року в громаді буде. Це натомість те, що до 24 лютого в громаді проживало до 10 тисяч людей. 9 тисяч 943 особи, якщо це так брати із даних, які розміщені на сайті децентралізація ГОВЮА. Ви зазначили, що люди під час літнього періоду могли попрацювати в полях, збирали врожаї. Логічно хотілося б запитати, яка ситуація з розмінуванням, тому що ваша громада вона опинилась, по-перше, в загрозі замінування як і через бойові дії, так і власне через те, щоб частина громади була в окупації. Як з цим зараз? Ну, ось якщо взяти аналіз проведення обстеження та розмінування по території Пермайської селищної територіальної громади, то е, всього у нас заміновано 37 тисяч гектарів землі. От. Десь близько половини вже обстежено і розміновано. Я маю на увазі це за участю державних та приватних структур. Гуманітарне розмінування, там спецслужби ДСНС, Нацгвардії та далі тому подібного. Але конкретно скільки ще заміновано і скільки розміновано, ми такою цифрою, на жаль, не володіємо, тому що в деяких нюансах власники господарств і земельних угід не надають таку інформацію, посилаючи на те, що це ну. Як то кажуть, закрита інформація. От. Ну, десь, Хоча це в їхніх же інтересах, по суті. Ну, мабуть, Ну, мабуть. Ну, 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 не знаю. Не знаю. Можливо, можливо, не кажуть про те, що вони, зібравши урожай зі свого поля. Да, Потім кажуть, що я нічого не збирав чи не збирала, бо в мене була територія замінована, а по факту там може і засіявся новий урожай. Цього ми, на жаль, зараз хоча намагаємося через земельний відділ наш такий як -то, ну, реєстр вести, ну дуже складно. Дуже складно. Про те, що ну, десь, мабуть, ще... Тисяч це точно гектарів треба е, розміновувати це 100%. Це натомість тому, що ваша громада в когорті на жаль тих громад, які найбільше заміновані у Миколаївській так, області. Так. Е, наступне питання стосовно безпосередньо роботи гуманітарних фондів, скажіть, будь ласка, які зокрема великі владінні організації заходили до вас в громаду, які продовжують свою роботу, і оце до слова того, що ми говорили на початку розмови, чи не зник інтерес у благодійників до вас? Слава Богу, не зник. Знову ж таки кажу, що дуже великий потік гуманітарних місій е, заїжджають е, і на територію нашої промальської селищної територіальної громади. Е, да, звісно, в, тоді, коли ми вже вектор поміняли із продуктової допомоги на непродуктову, то звісно, ті гуманітарні організації, ну, такі як Solidarity International або там Міжнародний комітет Червоного Хреста, вони звісно. Пересунули з лінією фронту далі. А ось такі, як УВКБ, як МОМ, як Актет, Діерсі, Енерсі, вони вже більше спрямовують спектр своєї діяльності власне на доставку будівельних матеріалів. І це зараз дуже радує, тому що ми фактично кожного тижня у нас по дві-три зустрічі відбуваються в громаді із представниками цих донорів. Де ми отакі такі живі дискусії пояснюємо, показуємо і просимо, щоб звернути увагу на то, на то, на то, на то. Дуже велика допомога від міжнародних організацій нам в плані надається. Плані психолого-соціальної роботи, тому що реабілітація і адаптація людей до умов хай у воєнний час, але в більш-менш безпековій мирні ну, мирні ситуації, також треба з людьми працювати до цього, долучаються психологи, психотерапевти, там інші спеціалісти, які там наочно в ігрових формах проводять заняття з дітками із молоддю і середнім віком і старшим поколінням. І от таким чином ми працюємо. Ми замовили про кількість населення. Ви тільки що зачепили питання дітей і молоді. А багато молоді взагалі дітей е, е, Якщо брати молодь, то на жаль не дуже багато. Ну це пояснюється чим тим, що немає робочих місць. В основному всі зараз, вся молодь зараз переїхала в інші області або за кордон. Ось е -е, що стосується дітей, то на дану хвилину у нас більше п'ятиста. Діточок від нуля до 16 років, які е, перебувають на території нашої громади, з них є внутрішньопереміщені особи, які отримують освіту в закладах. Дошкільної і загальної середньої освіти. Ну, я скажу, ми намагаємося в такій коаліції: селищна військова адміністрація, відділ освіти, відділ культури, молоді, спорту, відділ соціального захисту, служба у справах дітей. Ну, намагаємося все це об'єднуватися і працювати, тому що діти вони не різні, вони маються на увазі одні і. Що для культури, що для освіти, що для спорту, що для соціальних служб, і ми маємо їм всіляко допомагати соціалізуватися, адаптуватися. Пан Максим що на сьогоднішній день для первомайської громади, оцінюючи все, що ми дяки, що прогривою, зараз найбільше потрібно. В чому є найбільша потреба? Звісно, це відновлення домогосподарств і реабілітація або повна відновлення об'єктів соціальної інфраструктури. Тому що як би там не говорили, як би там що, але треба відновлювати школи, треба відновлювати садки, треба відновлювати заклади культури, адміністративні будівлі для того, щоб повертатися в звичний ритм життя. На жаль, на жаль, не від мене залежить, не від апарату селищної ради, все упирається в гроші. На сьогодні місцевий бюджет він не здатний витягнути на своїх плечах. Всі такі відновлювані роботи, тому ми і заручаємося підтримкою області, району, які нас сконтактовують із донорами, і тоді вже ми або в прямій бесіді, або з допомогою там районної або основної влади ведемо такі переговори дискусії. Ну в принципі, радує, що наша громада була відібрана по великобританському українському проєктові. раннє відновлення України як одна із тих громад. Яка отримає від уряду Великої Британії кошти на реалізацію містобудівної документації і на реалізацію документації е, ПКД? Тобто, ви має, навіть не будете витрачати свої власні так, кошти на так, створення проєктів? Так. Коли ця допомога вже має е, до вас зайти? Е, буквально вчора розмовляв, сказала, що десь до. Кінця листопада вже цей проект має запуститися, і тоді ми до лютого маємо вже знайти підрядника, який виготовлятиме нам проект на кошторисну документацію. Обрати один. На ну на жаль, але це нормально один об'єкт соцінфраструктури. Виготовити проєкт на документацію, тоді вже донори його оплатять, і ми зможемо тоді вже з цим е, пакетом документів іти до одного донора, до іншого донора. Тобто я правильно вас зрозумів, Британія готова надати вам кошти для створення так. проєкту на один інфраструктурний соціальної інфраструктури. Да. Ви вже для себе визначили, який у вас цікавий? Е -е, ну, поки вагаємося, але я думаю, що визначимося. Добре, будемо чекати для того, щоб уже <звіт> прозвітувати стосовно цього. <звіт> Ви під час розмови сказали, що в роботі з донорами ви вийшли на таку тверду четвірку по роботі. 17 листопада буде рік, як ви перебуваєте на посаді начальника селищної військової адміністрації. Як ви оцінюєте власне свою роботу, на яку оцінку і чи готові працювати далі? Працювати готовий 100%. тому що я вже настільки закалився, що ну мені нічого не страшно. Команда в мене доволі така прогресивна, доволі така ну, нормальна. Да. Як я оцінюю свою роботу, Ну, за освітою я педагог, тому я ставив оцінку дітям. Собі ставити оцінку я не буду. Хай краще оцінку мені поставить громада, от, бо я 17 листопада все ж таки проведу. Публічний звіт перед громадою це не буде в офлайн режимі, тому що безпекова ситуація не дозволяє. Але прозвітую за всю ту роботу, яку я зі своєю командою зробили на благо жителів кожного села нашої громади. Ну тоді побачимо Фейсбук. Покаже лайками чи подобайками вірніше, там, чи пальцем донизу, без, да, без скільки, скільки людей ну, підтримає ту м м роботу, яку ми проводимо і будемо проводити. У наше інтерв'ю сьогодні це теж такий вже анонс вашого е звіту на майбутнє. Яку мету для себе ставить Максим Коровай на найближчий рік? Мета скоріше відновлення громади. Відродимося, будемо жити як в мирний час і налагодимо нормальну життєдіяльність в нашій громаді. В це, це вірять усі, не тільки мешканці вашої громади, це вірять усі і сусіди і в принципі вся Україна. Що ви наостанок хотіли сказати нашим глядачам, які сьогодні дивилися наше з вами інтерв'ю? Сановні глядачі, дорогі жителі Пермайської селищної територіальної громади, я. Хочу до вас звернутися із таким закликом, незважаючи ні на які перипетії, незважаючи ні на що, треба вірити у свої власні сили. Тому об'єднуємося, стаємо пліч опліч і працюємо на благо відновлення і розвитку нашої Первомайської селищної територіальної громади. Я думаю, це можна адресувати не тільки мешканцям первомайської громади, а й всім українцям. Так. Пане Максим Валерійович, я дякую вам за те, що ви сьогодні знайшли час і прийшли для того, щоб уже зробити такий міні-звіт вашої роботи так. за цей рік. Вам хочеться побажати в майбутньому успіхів, наснаги, терпіння. Ну, звісно, досягнути той мети, яку ви поставили для себе, для всієї вашої команди. Дякую вам, спасибі. Нашим глядачам я хочу нагадати, що з нами сьогодні був начальник Пермайської селищної військової адміністрації Миколаївського району Миколаївської області Максим Коровай. З вами був Олександр Матюшенко і програма Діалог. Друзі, вірте в себе, вірте в Україну, допомагайте нашим захисникам, і тоді ми точно переможемо. Побачимось.